об'єднання з Маяківською сільською радою. Якби дасть таку нову кров, що першу треба чергу? Дороги, садочки, прилегла територія, що була в евакуаційному стані. І все-таки, я думаю, це об'єднання, воно дасть свій позитивний результат. Треба так об'єднувати, щоб було щось корисливе. От, я не знаю, з ким нам будуть предлагати, куди. Нас основна думка по селу так ходить, що ті хотіли б десь туди так до міста приєднатися, може якесь буде більше фінансування. Я знаю, що Рокинівська громада, є багато бажаючих, щоб об'єднатися з містом Луцьком. Але ситуація так складається, що по закону, по методиці об'єднання, громада має об'єднуватися з громадою суміжною, тобто та, з якою в нас є межі. З містом Луцьком Рокинівська громада межі немає. Було громадське обговорення, на якому 115 чоловік і 135 присутніх підтримали мою ініціативу і проголосували за об'єднання з Рокинівською селищною радою. Чому ми хочемо з вами об'єднатися? Ми хочемо створити велику потужну територіальну громаду, яка буде за чисельністю населення найбільшою в області, по території найбільшою в області, і район втратить сфері впливу над такою громадою. В нас на території сільської ради є дуже багато підприємців, які платять податки. Ми є не датованою селищною радою. В нас зараз вже за результатами 3 місяці квартальний план перевиконаний бюджет на 197%. І розумієте, ми народилися всі в селі. У нас зовсім інший менталітет. Ми хочемо тримати якусь корову, хочемо якусь курку мати. В місті ви бачили ті райони, де ще є кінець міста. Життя в них не покращується. Рокинівська селищна рада може отримати по бюджету, Леся Євгенівна знає, один дитячий садок. Все, далі грошей немає ні на що. Як керувати, як управляти? Ми не утримаємо. Вже не утримаєте, бачите самі? Немає надходжень. Ну, ми сьогодні маємо два бюджети. Один бюджет 16-й рік – це 5 мільйонів маяка, і другий бюджет там з лишнім, да? І другий бюджет в Рокинях – 2 мільйони. Ну, якщо 5,2, то в принципі 7. Якщо пройде таке об'єднання, і ви отримаєте право, згідно з бюджетним кодексом, як об'єднана територіальна громада, мати перелік доходів бюджету такий, як міста обласного значення, тобто як Луцьк, да? То за розрахунками фінансистів від влади, ваш спільний бюджет буде 18,8 мільйона. Але я вважаю, що так не буде. Буде його більше. Це не є останнє наше обговорення. Це ми зібрали для того, щоб вислухати ініціативу маяківського голови і дати згоду клопотати про внесення змін до перспективного плану. Наразі це питання стоїть тільки сьогодні одне. Після того, як ми даємо згоду на внесення змін до перспективного плану, йде процедура така вже, як має бути налагодження по методиці, по закону. Да. Далі йде знову обговорення, розгляд на сесії, всіх рішень, складання відповідно цього, як ви кажете, контракту. Так що наразі нам треба проголосувати тільки за те, щоб дати клопотання перед до обласної адміністрації про внесення змін до перспективного плану. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Історичний момент. Комісія рахує.